п'ятниці, 15 квітня, від журналістів телекомпанії «Ера». До вашої уваги. З новим урядом. У четвер, після 2 місяців політичних консультацій, Україна врешті отримала новий кабінет міністрів, а разом із ним і керівництво парламенту. Прем'єром прогнозовано обрали вже екс-спікера Володимира Гройсмана. Його крісло зайняв колишній перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Між тим, колишні партнери БПП та Народного фронту по коаліції наперебій стверджують, сталої більшості у парламенті так і не з'явилося. Про подробиці бурхливого дня у будівлі під куполом – наші журналісти. Такого аншлагу парламентська ложа преси не бачила давно. Вірна ознака того, що народні обранці мають намір ухвалювати доленосні для країни рішення. Кадрові питання перші на порядку денному. На той момент ще прем'єр Яценюк у своєму виступі, як ніколи, лаконічний. Ми спільно зробили багато для нашої країни і нашого народу. Але нам треба рухатись вперед. Я прошу прийняти мою відставку. А попереду нас чекають великі справи і великі звершення. Дякую. На тому Яценюк і залишив стіни парламенту. Представляти кандидатуру нового прем'єра до Ради завітав президент. Володимир Борисович має вже за плечима величезний управлінський досвід. Можу засвідчити, що це один з найкращих мерів обласних центрів з рекордним рівнем підтримки городян. Топ-менеджер реформ в уряді з питань децентралізації на посаді віце-прем'єра та міністра регіонального розвитку. Ну і Верховну Раду очолювати теж нелегко. Без 5 хвилин прем'єр у своїй промові заявив, за нову посаду не чіплявся. Втім, відповідальність за майбутню роботу розуміє. Я хочу присягнути у тому, що цей уряд, якщо він буде сформований у цій залі, буде нетерпимий до корупції, буде відповідально ставитись до тих завдань, які стоять перед українською державою, буде все робити для того, щоб забезпечити стабілізацію і успіх розвитку нашої держави. Коли ж справа наближалася до голосування, колишні партнери по більшості заявили, голосувати одночасно за відставку Яценюка та призначення Гройсмана не будуть. Ставлять пакетне голосування. Пакетне – це зразу всіх знімають, зразу всіх призначають. І це означає, що довіри немає. Міняються місцями стільці, а не курс країни. Попри це, таки вирішили голосувати у форматі пакетної постанови. «257 за. Рішення прийнято». Втім, попри позитивне голосування, призначення Гройсмана прем'єром сумарно підтримали лише 206 членів фракцій БПП та Народний фронт. Решту голосів додали позафракційні та представники груп «Відродження» та «Воля народу». Це дало привід колишнім партнерам засумніватись у наявності коаліції. Прем'єр-міністр Гройсман обраний в результаті змови з олігархами, з недобитками партії регіонів, в парламенті коаліції демократичної європейської немає. На це більшовики звинуватили екс-соратників у створенні широкої опозиції. Відтак український політичний сленг поповнився черговим неологізмом. Ми будемо будувати країну, як би цього не хотіла широка опозиція. Широка не буде правити в цій країні. В цій країні будуть виконуватися накази Майдану. Втім, якою б широкою не була парламентська опозиція, більшість, схоже, таки стала здатною ухвалювати результативні рішення. Зокрема, це показало голосування за нового спікера, яким став колишній перший заступник голови парламенту Андрій Парубій. Своєю роботою, я переконаний, я продемонструю, що ми зможемо, щоб парламент і надалі залишався одним ключовим центром прийняття рішень в державі, і щоб спільно ми змогли добитись нашої перемоги, перемоги України. А ось колишнє крісло Парубія обійняла голова євроінтеграційного комітету Ірина Геращенко. Тож тепер у президії Верховної Ради одразу 2 жінки. Безпрецедентний випадок для українського парламенту. Будь-яку посаду ми маємо сьогодні використовувати тільки для захисту України, тільки дбати за те, щоб Україна стала сильніше.
Розібравшись із власним керівництвом, народні обранці затвердили повний склад Кабміну. Майже повний. Вакантним наразі залишається крісло міністра охорони здоров'я. Першим заступником Гройсмана, до речі, наймолодшого прем'єра в історії України, став Степан Кубів, який одночасно працюватиме міністром економічного розвитку. Віце-прем'єром, що опікуватиметься в уряді соціальними питаннями, обрали Павла Розенка. Європейська інтеграція віддана на відкуп Іванні Климпуш-Цинцадзе. Гуманітарний блок Кабміну очолив В'ячеслав Кириленко. Геннадій Зубко і надалі займатиметься питаннями регіонального розвитку і будівництва. Ще одним віце-прем'єром обрали Володимира Кістіона. Президентська квота в уряді залишилася незмінною. Павло Клімкін надалі залишається головним дипломатом країни. Оборонне відомство знову очолив Степан Полторак. Новим очільником Мінфіну став Олександр Данилюк. Сільським господарством опікуватиметься Тарас Кутовий. Новостворене Міністерство з питань АТО та окупованих територій очолив Вадим Черниш, а у крісло міністра культури повернувся Євген Ніщук. Енергетичними питаннями відтепер займатиметься Ігор Насалик. Соціальна сфера належатиме до компетенції Андрія Реви. Незмінною залишилися посади з квоти Народного фронту. МВС і надалі очолюватиме Арсен Аваков. А Павло Петренко залишився у кріслі міністра юстиції. Українську інфраструктуру відтепер покликаний удосконалювати Володимир Омелян. Екологічними питаннями перейматиметься Остап Семерак. Лілія Гриневич очолила Міністерство освіти і науки. Ігор Жданов залишився на чолі Мінмолодьспорту. Юрій Стецій надалі займатиметься питаннями інформаційної політики, а посаду міністра Кабміну зайняв Олександр Саєнко. Ближче познайомитися з новими міністрами народні обранці матимуть нагоду вже у п'ятницю під час традиційної години питань до уряду. Стажування європейського рівня можна отримати в Україні. Це довели у столичному інституті серця. Установа прийняла 45 українських студентів-медиків з різних регіонів, причому у 5 заходів, щоб ніхто не залишився без уваги. Кожен щасливчик нарешті застосував книжкові знання на практиці та поспілкувався із досвідченими хірургами. Відтак в інституті серця радять проводити аналогічні заходи більш масштабно. Для підготовки не лише медиків, а й спеціалістів інших галузей. Кожному сертифікат і білий халат. Так в інституті серця прощаються вже з п'ятою хвилею стажерів. Студентів-медиків збирали з різних медичних вишів України. Обирали найрозумніших. Ми створили систему тестів, самі їх розробили. І в один день во всіх 15 університетах, щоб це було дуже об'єктивно, провели тестування. Там, в кожному університеті вийшло більше 100 студентів, претендували на эту стажировку. В некоторых университетах по 150, по 200 человек. Однак на університет лише 3 вакантні міста. Студенти кажуть, конкурс шалений не лише тому, що стажування безкоштовне. Найцінніше – практика. Позитивно настроєні здесь сотрудники, то есть как бы очень легко относятся. Они вот что ты там не стесняйся, подходи сюда, что ты смотри, вот, то есть это вот действительно очень здорово. Вот хочешь вот это попробовать, конечно, да, пожалуйста. То есть это очень тоже было классно. Я півтори роки, там 2 роки займаюся кардіохірургією, то відносно я полтавив себе менше всього робив, того, що я робив тут за ці 4 дня. Зануритися не у книжку, а в реальну атмосферу професії – найефективніший спосіб навчання, кажуть в інституті серця. Тож сподіваються, що їхня ініціатива стане гарним прикладом і для інших медустанов України. Поділитися чим-то, розказати о тих помилках, через які я пройшов, о тих труднощах і так далі, щоб вони, в свою чергу, наступному поколінню також колегіально і красиво розказували вже о своєму досвіді і передавали свій досвід. Тому що в медицині преємственність – це найважливіше. Тож в центрі серця радять досвідченим фахівцям не лише медицини, а й інших галузей не відмежовуватися від молоді, а тим більше не боятися конкуренції. Натомість передавати свій досвід, аби виховувати собі гідну заміну. Молодь змінить Україну. Лекцію під такою назвою у четвер мали нагоду послухати студенти Ірпінського університету Державної фіскальної служби України. Лектором виступив легендарний український економіст, громадський діяч та меценат Богдан Гаврилишин. Один із засновників економічного форуму в Давосі, дійсний член Римського клубу, доктор філософії економіки у Женевському університеті, радник кількох українських президентів, прем'єрів та спікерів. Це лише неповний перелік заслуг Богдана Гаврилишина. Зі слів метра економічної науки, майбутнє нинішньої України за молодим поколінням. Це люди з Криму від 20 до 35 років, які не зіпсовані радянським досвідом і нашим поганим досвідом незалежної України, які справді
є патріотичні, які є компетентні і які є порядні, себто не скорумповані. Саме таке покоління людей намагаються виховувати в Ірпінському національному університеті Державної фіскальної служби. Майбутні податківці та митники, схоже, усвідомлюють, якою буде майбутня Україна, залежить саме від них. Активна, не пасивна молодь, вона в першу чергу буде рухом до змін, вона буде змінювати країну, я в цьому безумовно переконаний. І тільки саме наша непасивність, небайдужість до питання будь-якого, що стосується нашої державності, наша активність, вона зможе змінити нашу країну на краще. Я вважаю, що, по-перше, це повинна бути дійсно гарна, висококваліфікована вища освіта, повинні бути досить впевнені та розуміючи ситуацію як економічно, так і політично люди. Поділитися досвідом з майбутніми фіскалами і завітав Богдан Гаврилишин з лекцією, а потім відповів на питання студентів. Гаврилишин – це вчений, який допомагає нашим студентам зараз, сьогодні, навчитися отримати знання про саме зовнішню економічну діяльність і діяльність України взагалі. Тому ті фахові спеціальності, фахові дисципліни, які ми викладаємо, є базою для отримання нових знань, які нам допомагають отримати саме пана Гаврилишина. А на знак поваги до заслуг Богдана Гаврилишина його нагородили званням почесного професора Ірпінського податкового вишу. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня. Побачимося.